Концерт «Просто неба». Духовий оркестр під керівництвом головного диригента Запорізького муніципального театру танцю Валерія Авдієвського виконав 18 композицій на площі Маяковського у Запоріжжі. Лунали українські народні та сучасні пісні, зокрема «Медхедс» та «Дзідзьо». Присвятили концерт Дню Державності України. Сподіваємось, що трохи підняти настрій, підняти, щоб трошки наші містяни переключились, чи може якось відволіклись на щось позитивне. І цей позитив, я думаю, ми направимо на нашу перемогу. Виступ духового оркестру перервала повітряна тривога. Після її скасування за 15 хвилин на площі знову залунала музика, і містяни змогли насолодитися улюбленими піснями. Я вважаю, що це прекраса для нашого міста. І не тільки для нашого. Музика. І навіть може... Тим більше українська музика, да. Тим більше в наш час надихає, дає сил. Дуже-дуже подобається, наскільки от музика, вона, мені здається, найкраще може передати всі почуття, емоції. Ви знаєте, що ми, українці, дуже сильно любимо саме музику. Душа радіє від того, що ми так зібралися завдяки музиці, завдяки такому святу сьогодні всі разом.